Ну що ж, ми повертаємося до студії, дорогі друзі. І в нашій студії, як ми і анонсували, вже є гость, яку ми раді представити. Тетяна Гервасєва, бібліотекар, прийшла сьогодні до нас для того, щоб проанонсувати місячник читання. Отож, вам слово. Доброго ранку. Я хочу сказати, по-перше, що вже багато років на Україні останній тиждень березня – це всеукраїнський тиждень читання. Але у нашій бібліотеці вже 4 роки поспіль не тиждень, а місячник читання. Тому що ми плануємо таку насичену заходами програму, що просто за 7-6 днів ми не встигаємо все це презентувати і показати нашим читачам. І в цьому році наш місячник читання сьогодні і починається. З 14 березня і до 18 квітня в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва місячник читання, який називається в цьому році у книжці «Всесвіт». І ми запланували дуже багато цікавих заходів, і серед них мені б хотілося звернути увагу на наступні. Ну, по-перше, оскільки це місячник читання, то в центрі всього книга, правильно? Тому ми запланували провести цілий ряд зустрічей. Зустрічі з відомими авторами, наприклад, це і Тетяна Фурсова. Можливо, ну я думаю, неможливо, а напевно, більшість читачів і глядачів, які зараз нас дивляться, знають, хто це. Це відома миколаївська письменниця. Її збірка «Коромисла» вийшла у 2012 році. І передмову до неї написав Емельян Варьов і дуже високо оцінив творчість цієї поетеси. І я хочу сказати, що ми дуже вдячні поетесі Тетяні Фурсовій, тому що вона згодилася в цьому році піти разом з нашими співробітниками у пансіонат для ветеранів війни і праці і там провести цю презентацію. Не тільки в стінах бібліотеки, а і піти... Що і такі виїзні будуть, так, скажімо так. Так, абсолютно вірно. І я вважаю, що для цієї аудиторії це теж дуже важливо. Таким чином якось проводити своє дозвілля. Ось, також у нас буде запланована зустріч, і вона обов'язково відбудеться, з членом Національної спілки письменників України, це Віталій Рогожа. Він прийде, розповість про себе, презентує свою творчість. Про дати я поки що не говорю, тому що дати вони будуть з часом, скажімо, коригуватися, в залежності від того. А де можна буде дізнатися потім вже точно? Я скажу, що ми виставили афішу на сайті нашої бібліотеки, ось і там вказаний телефон для довідок. І якщо подзвонити по цьому телефону, то точно вже можна дізнатися, конкретно якого числа можна завітати на той чи інший захід. Також у нас відбудеться декілька презентацій книжок. Так, ось це вже новинка на теренах Миколаївщини. Так, це новинка. Вона вийшла, ця книга, в 2015 році в Миколаївському видавництві «Іліон». Ми бачимо, що це автор Олександр Фінагєєв. Це його четверта книга вже. І ось вона називається «Міражі тумана». Вона буде презентована в нашій бібліотеці. Прийде автор і розкаже про свою творчість, зокрема, і про цю книгу. Як вона з'явилася на світ, історія її виникнення і про те, власне, про що в ній говориться. І хочу звернути зараз увагу на ось ці цікаві такі книжки. Так, це вже дитяча література, так розумієш? Ні, не дитяча, це на дитяча. Ви бачите, що тут є поміточка, 16+. Вже побачив. Це дуже цікаві, це комікси. Це особливий жанр літератури. Так, він, цей комікс, виданий у Миколаївському... Я вже бачу дорослі комікси. Це абсолютно література. Дорослі комікси. Це не дитяча література, це миколаївське видавництво, яке називається «Аскордіон комікс». І ось його директор Денис Фадієв, і він видав цей комікс. Цей комікс оснований на реальних подіях, і присвячений він, ну, як ми бачимо, да, сьогоденню нашому, це війна на Сході. Ми знаємо всі про Савурмогилу, як там воювали наші десантники, і, власне, на основі цих фактів і створений цей комікс. І прийде до нас видавець Денис Фадієв і розповість про цю книгу. І розповість, власне, напевно, про весь проект і про своє видавництво. Можна подивитися якраз і показати нашим глядачам декілька ілюстрацій, думаю, також їм цікаво побачити. Миколаївські комікси, як не як, це рідкість. Ну, до речі, так. До цього, мені здається, не видавалися комікси в Миколаїві. Тепер вже ми видаємо комікси. До речі, мій улюблений, скажімо так, жанр з дитинства. Ну, прекрасно. Тільки не миколаївських ще не було. Ця книга видана у 2016 році. Можна сказати, що це вже абсолютно не така новинка.
Тож, до чого ми можемо наступного перейти ще? А наступна – це теж книга, яка вийшла теж в 16-му році, і вона чимось перекликається з тією, яку зараз переглянули ви. Але це книга, яка вже досить відома. Це теж комікси. Жанр називається графічний роман. Бачите? Але він чорно-білий. Його намалював і видав свого часу Ігор Баренько, ось автор, називається Максим Оса. І вийшла ця книга ще в 2008 році. І спочатку російською, потім французькою, потім польською, а тільки в 2011 році, до 20-річчя незалежності, ця книга вийшла українською мовою. Я хочу сказати, що художник і письменник Ігор Баренько, він дуже відомий на своїй, скажімо, галузі, він малює комікси. З самого дитинства він мріяв це робити. Він якийсь певний час він зрозумів, що в Україні цим не заробиш. Все-таки в Україні, ви згодні зі мною, що цей жанр він не зовсім не розвинений. Да, тільки зараз починається. І Ігор Баренько поїхав працювати в Америку. Там він малював комікси до Сімпсонів, наприклад. Так що окремо йде мультик, а окремо ще там видавці видають такі невеличкі комікси, які повторюють сюжет мультику. Так, і він малював Сімпсонів. Він отримав декілька міжнародних премій, і потім вирішив, що він має сам написати. І ось він написав графічний роман, який називається «Максим Оса». І цей графічний роман в цьому 2016 році видало наше видавництво «Asgardian Comics». І ось тепер ми маємо можливість читати і бачити. І ця книга отримала дуже багато літературних премій різних, відзнак. І по ній в 2016 році вийде фільм. Це буде перший в історії українського... Покажемо також глядачам ілюстрації. Будь ласка. Це буде перший в історії українського кінематографу екранізація коміксу. Так що ось така от славна книга, яка тільки зараз буде відкрита нашим читачам. І до нас в бібліотеку прийде директор видавництва Денис Фадєєв і розкаже про... Я думаю, що нашим телеглядачам варто приєднатися до цієї зустрічі для того, щоб поспілкуватися з директором видавництва, дізнатися, можливо, якісь цікавинки, новинки. Я так розумію, що це видавництво нове в Миколаєві? Я, ви знаєте, історію видавництва я не знаю. Тому що до цього якось я не чув. Я думаю, що так. На слуху, да, певні видавництва, які, може, звикли чути, назви певні, а оце нове. Нове видавництво, я заходила на їхній сайт, і вони, власне, спеціалізуються на ось такому жанрі, така новаторська література. І якщо, наприклад, той забажає прийти і поспілкуватися з Денисом Фадєєвим, то, будь ласка, я думаю, що ми відкриємо для себе дуже багато цікавого. Дійсно. Так дійсно. Ну що ж, я бачу, що хороша все ж таки ініціатива, місячник, зробити читання, тому що дійсно за тиждень що там встигнеш, за місяць так, можна більше. А за місяць дякуємо можна. Вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії, презентували новинки, які з'явилися вже на полицях бібліотеки. Я нагадую для наших телеглядачів, що сьогодні на гостях була Тетяна Гервасіва, бібліотекар. Дякуємо вам.